глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Щось не так в нашій країні, пише Михайло Ухман, військовий журналіст. Далі мовою оригіналу. На фронті загинув В'ячеслав Зайцев, кіборг, людина-герой. Проте ЗМІ годинами показують Рагуля, який речення не може сказати без матюка. Нам знову готують слугу для зовсім чужих вистав, а справжні герої України гинуть за нашу свободу? Що не так в цій країні? Що має статися, щоб перемогла нарешті національна ідея? Що ж, як вам такі слова? Напишіть в коментарі, а ми продовжимо. Олександр Поворознюк – один з найбільш колоритних персонажів у вітчизняному футболі. Чого варті лише 4 судимості та 3 замахи на його життя? Президент Інгульця ніколи не соромився у висловлюваннях і часто давав досить відверте інтерв'ю. Прізвисько Папа, яскрава зовнішність, карабін Сайга в автомобілі президента Інгульця. Стиль спілкування. Все це постійно навіває стійку асоціацію Олександра Поворознюка з криміналом. І треба сказати, він визнає, що ця сфера зайняла в його житті велике місце. Правда, нібито не з його вини. Свого часу він визнав, що отримав 4 судимості, 3 з яких за бійки та 1 за розкрадання державного майна – солярки з колгоспу. Крали солярку з кар'єру каністрами, тоді тільки лінивий її не крав, заявив Поворознюк в одному зі своїх інтерв'ю. Правда, з того часу за ним в'ється стійкий кримінальний шлейф, а в нині скасованому управлінні боротьби з організованою злочинністю Поворознюк вважається кримінальним авторитетом на прізвисько Папа. Начебто це розшифровувалося як Поворознюк Олександр, петровський авторитет. Ну, це просто маячня, заявив він сам в інтерв'ю «Економічній правді» в листопаді 2021 року. Проте кримінал не лише у минулому, про яке сам президент Інгульця хотів би забути. Він неодноразово вставав героєм кримінальної хроніки. Так, у вересні 2018 року невідомі намагалися забрати врожай на одному з полів, що належить Поворознюку, але були затримані. Опоненти стверджували, що нібито намагалися взяти заборгованість натурою, але були обдурені Папою. Йшлося, до речі, про брата Юрія Берези, командира полку спеціального призначення «Дніпро-1». Навесні того ж року АФК «Інгулець» фігурував у масштабному розслідуванні МВС України як один із учасників схеми договірних матчів. Було навіть відео, на якому з Поворознюком домовлялися про здачу матчу ЗВК «Волинь». В одному з інтерв'ю пізніше Олександр Поворознюк визнав, що така розмова мала місце, але він відмовився, і тоді були підкуплені гравці його команди, які здали гру. 20 квітня 2021 року в офісі Олександра Поворознюка стався вибух гранати, яку, за офіційною версією, приніс його друг та бізнес-партнер Віталій Вертелецький. Як сказав ЗМІ, син загиблого, тоді ж Вертелецького, мав місце нещасний випадок. Сам президент Інгульця пізніше стверджував, що насправді це була спроба замаху на нього з боку Вертелецького, який заборгував йому 10 тисяч доларів. Він просто кинув гранату на стіл і посміхнувся. Він уже себе бачив там. Один з тих, хто був у кабінеті, сказав, не спрацювала. Той, хто кинув гранату, повірив і став класти собі гранату в кишеню. Саме в цей момент вона зірвалася. І так вийшло, що він закрив собою всіх, розповів «Економічній правді» Олександр Поворознюк. Той випадок із гранатою, за його словами, став третім жорстоким замахом на його життя. До цього розстрілювали та підривали його авто. Треба сказати, що Олександр Поворознюк не чурається і політики. Будучи членом партії «Відродження села», засновником районної газети «Трудова слава» і намагався увійти до влади. На позачергових виборах до Верховної Ради у 2019 році він балотувався як самовисуванець у виборчому округу номер 103 і навіть копіював партійну символіку партії «Слуга народу», але безуспішно. Наприклад, на його авто бачили начальника управління захисту економіки Нацполіції Кіровоградської області Володимира Духна. Сам Поворознюк заявив, що авто він продав, а самого Духно бачив лише двічі. Натомість ось із Русланом Журило, екс-помічником колишнього нардепа Миколи Мартиненка, сам президент Інгульця дружить давно. Цікаво, що дружина Володимира Духна є якась Олена Журило. Можливо, родичка друга Папи. До речі, сам Руслан Журило свого часу керував об'єднаною гірничо-хімічною компанією, чия торгівля з Росією та розкрадання на підприємствах призвели до відкриття кримінального провадження щодо нього, що його, правда, ані трохи не засмутило. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!